Бачити дівчат у ліцеї Богуна на 1 вересня – то вже, певно, стане традицією, як і в школах за кілька років буде інша традиція. Геть від радянських лінійок. Вони активно відходять у минуле. Сучасні діти не хочуть стояти у шеренгах. У моді тепер квести, різнокольорове вбрання, концерти. Як у регіонах альтернативно зустрічали 1-2 вересня. Дивіться далі. Замість шкільної форми – кольорові футболки і джинси. До 1 вересня львівські педагоги підготували не лише оновлену програму навчання, але й незвичайне свято першого дзвоника. Замість промов і виступів чиновників, для учнів усіх без винятку шкіл влаштували майстер-класи, квести і нетипові концерти. Мені здається, оті такі старі лінійки, знаєте, що діти стоять на спеці. Дітям не цікаво, а зараз цікаво, креативно, гарний підхід. Діти потанцювали. Особливе свято для наймолодших. У ліцеї Полюя першачки знайомляться зі школою-квестом. Традиційну лінійку з нудними промовами вже 25 років не проводять у Харкові, у школі Бойка. Замість неї 130 вчителів показують дітям справжній мюзикл на сцені оперного театру. Кожен вчитель, мабуть, все одно в якійсь мірі артист. Виходя до доски, починає урок, він перевоплощається, може бути, в епоху, може бути, в жителя іншої країни, може бути, древнього математика або філософа. Д'Артаньян – вчитель музики, Портос – історик, Атос – шкільний шеф-кухар, Міледі – вчителька англійської. Господин Атос, а що це ви тут робите? Я збираюсь дратися з цим юношем. Ви помиляєтесь, ним збираюсь дратися я. Грають на музичних інструментах і співають самі вчителі. Вони ж писали сценарії для мюзиклу. Тут усе справжнє – сцена, костюми і навіть зброя. Бій мушкетерів дався найважче, каже режисер. Жоден із вчителів досі не брав шпаги в руки. Вони приходили, вони працювали, це було, ну, звичайно, важко опанувати шпагу, це найскладніша зброя за такий короткий термін, але нам щось вдалося. В них очі сяли, розумієте, і це мені дуже подобалось. Цього разу директор гратиме шинкаря-отруйника. За 25 років був і ведмедем Балу з Мауглі, і години Карем із Аліси в країні див. Відповідь школярів, каже, не забариться. Вже наприкінці навчального року замість традиційного останнього дзвоника учні гратимуть мюзикли для вчителів. Уже ж така тенденція боротися з пережитками минулого, брати хороше і убирати плохое. Тому що, ну правда, ну смисл стояти на лінійці, ще й там приглашати всяких дядь. Мені кажеться, їм цікавіше посидіти в залі дітям, подивитися на своїх учителів в ролі. Незвичний перший дзвоник провели і в Дніпрі. У 83-й школі День знань зустріли на стадіоні з творчими виступами та інтерактивними змаганнями. Батьки разом із педагогами організували справжнє неформальне свято. Станція хімічних дослідів, естафети, аквагрим і фотозони. Все, аби діти назавжди запам'ятали свій перший День знань. Коли була у сестри на лінійці, було дуже скучно, а тут дуже весело і дуже класно. В цьому році вирішили, що офіцос в минулому. Діти повинні запам'ятати 1 сентября, вони повинні його запам'ятати веселим, ярким і красочним. Щоправда, від традиційних лінійок відмовилися далеко не всі школи. Тож поки альтернативне свято – швидше виняток. Мирослава Прокопюк, Тетяна Доцяк, Христина Венгальовська, ІТ-факти, ICTV.